важко щось змінювати в цій країні. Тому що з нашою системою судовою і іншими питаннями, то навіть коли вскрито факт порушення чиновником законів України, ви знаєте, що прокуратура виявила факти по стоматполіклініці, що він, головний лікар, з своєю дружиною укладав угоди на поставку товарів на суму більше, ніж 1 мільйон гривень. Що за кошти підприємства, яке постачало ці товари поліклініці, він літав за кордон. Фактично є підтвердження у правоохоронних органів про оплату цих авіаквітків на його ім'я цим підприємством. Багато-багато інших порушень, але моє розпорядження про звільнення було підписано, вручено йому під час наради в управлінні охорони здоров'я нашому міському. Є підпис його, що він присутній був на цій нараді, але після того, буквально через півгодини, йому був виписаний лікарняний і, відповідно, звільнення його під час лікарняного в той же день, це є порушення закону вже з мого боку, і в суді він його оскаржив. Людина будь-якою ціною чіпляється за крісло, чіпляється за можливість робити ті оборудки, які робилися. Хочу звернути також увагу громадськості, що надійшов до мене лист від колективу про те, що вони не хочуть більше бачити цього головного лікаря на цій посаді. Причому дуже, знаєте, дивно і цікаво, що коли він був керівником, проти нього виступало 5 чоловік. Як тільки він був звільнений, лист підписало вже більше 85 чоловік. Люди просто раніше, я переконаний, не вірили, що може бути справедливість. Були залякані погрозами звільнення, тому мовчали при будь-яких комісіях, розслідуваннях тощо. Я розумію, що людина зловживала на посаді своїм службовим становищем. Тому з цим керівником ми будемо судитися. Відновить його суд, ми знову його звільнимо, і так буде продовжуватися, поки людина не зрозуміє, що іноді приходить час іти і займатися чимось, якимись іншими справами.